Ідея фільму виникла абсолютно спонтанно. Просто я була активною учасницею Майдану, і мені здалося, що люди дуже сильно змінилися. Незважаючи на соціальні і політичні зміни, велику увагу я приділила змінам духовним, змінам нашої свідомості, наших думок. Тому що до цього часу я завжди дуже любила Україну, але я зустрічала людей, які, ну не те, що її не любили, а в деякій мірі зневажали її, відрікались від неї часто, часто мріяли виїхати з України. І це мені дуже не подобалось. І я не вірила, що український народ, українська нація може бути настільки свідомою. І тут Майдан, де всі люблять один одного, де всі люблять українську мову, де всі хочуть щось робити, діяти, змінювати. Вони хочуть це робити. І раніше багато хто говорив про те, що українці вони пасивні, це максимум аналітика на кухні, політика на дивані і все. Жодних змін не йшло про це мови. А тут ці люди, вони просто перевернули все моє уявлення про український народ. І для мене це було величезне відкриття, я була дуже щаслива, що це сталося. І мені здалося, що я повинна звернути увагу людей саме на цю духовну зміну. І в мене виникла ідея. Я надіюсь, що фільм він покаже те, що я хотіла зробити, те, що я хотіла донести до людей, що революція свідомості, вона відбулась. Вона однозначно відбулась, тому що коли люди всі збираються і живуть в наметах, в зимову температуру, коли дуже холодно, вони кидають сім'ї, кидають свою роботу, кидають все заради того, аби будувати свою долю, свою Україну. Ну, це дивовижно, це феноменально, я вважаю. Майдан дозволив мені повірити в те, що спільними зусиллями, як кажуть, знаєте, гуртом і батька легше бити. І насправді показав мені те, що коли люди збираються навколо якоїсь спільної мети, то попри будь-які перешкоди, рано чи пізно люди досягають того, що хотіли. А насправді, особисто моя думка, то я надіюсь, що ми знайдемо в собі сили зробити так, щоб жертви цих доволі таки страшних подій, насправді, не були марними і ми змогли винести з цього якісь ще більш важливі уроки і досягти ще більших досягнень. Як іноземець тут, я працюю в університеті, Східноєвропейський національний університет. Я, коли ви зробили цю революцію, я вас підтримав, тому що весь світ, ну як для свободи, для демократії нету ціни. І весь світ підтримує Україну, весь світ підтримує український народ, тому що цілі цієї революції – демократія і жити в достоинстві. Що я желаю вам, що я желаю для всіх українців, щоб вони отримали їх ціль, всі цілі цієї революції, і щоб жили як прекрасною, хорошою життя і мир і любов для всіх українців. Для всіх українців. Ну, в першу чергу, я би хотіла сказати, що мені дуже шкода, що коли відбувалися події на Майдані, я сиділа ще за шкільною партою. Хоча я вже була і випускниця, і я думаю, що діти віком 16-17 років вже мають більш свідому думку про майбутнє країни, взагалі про життя твоєї країни. Ми не брали участь в цих заходах, але ми дуже переживали і щиро дійсно молилися за те, аби в нашій країні було світле майбутнє. Ну, я вважаю, що Майдан змінив взагалі всіх людей і взагалі думку про Україну, всього світу. Я впевнена, ну, кожна тепер людина на всій планеті знає, що таке Майдан не тільки терміном, а як подією, яка відбулася в Україні того року. Тому я вважаю, це є дуже важливим для кожного з нас знати, що це таке, що це справді бажання бути кращими. І всі люди прагнуть цього.